Ми продовжуємо інформувати вас про події міста та області в ефірі телевізійні новини Миколаївщини. В студії працює Вікторія Чернявська. Доброго ранку. В рамках реалізації освітньої реформи в навчальних закладах змінюється принцип роботи психологічної служби. Сьогодні ми подивилися на роботу психологів у загальноосвітній школі номер 3. Сьогодні ми хочемо вам провести малесенький тренінг, який називають «Я не дав себе ображати». Як ви думаєте, про що ми будемо з вами розмовляти сьогодні? Шостий сьогодні на тренінгу «Що відчуває людина, коли її ображають?» В ролі психологів – старшокласники. Принцип «рівний рівному» шкільна психологиня Євгенія Курченко впровадила у закладі ще в 2003 році. Тоді навчали здоровому способу життя. Сьогодні у такий спосіб вирішують конфлікти та позбавляються булінгу. Слухачі тренінгів стають інструкторами. Дитина стає більш впевненою в собі, вона вчиться спілкуватися не тільки з однолітками, а й виходити на широке коло. Вони і проводять тренінги і серед вчителів, або якісь на нарадах показують свої навички. І формується система цінностей, яка необхідна. І дитина виходить після школи, вона почувається себе більш успішною. Тобто це те, про що ми зараз говоримо в руслі реформування освіти і реформування психологічної служби, так, формувати навички успішної людини. А це є емоційний інтелект, це є креативність, критичне мислення. Реформа, розповідає Євгенія Курченко, відрізняється дитиноцентризмом. Якщо раніше психологи боролися з наслідками у поведінці дитини, то сьогодні акцент на превенції. Дитина в полі зору і психологів, і педагогів. Не порівнюємо дитину з кимось, а тільки успіхи, досягнення однієї дитини відслідковуємо. Моніторинг проводиться здібностей, інтересів, нахилів дитини. Як вона розвивається впродовж часу, який вона знаходиться в школі. Якщо у вихованців молодшої школи психологи мають виявити та розвинути певні схильності, то в старших класах навчають медитації та конфліктології. Маргарита Купченкова, учениця 11-го А, говорить, що отримані знання допомагають у спілкуванні не лише з однолітками, а й з вчителями. З нею погоджується і дев'ятикласник Владислав Невідомський. В нашому класі зараз майже немає конфліктів. Є декілька таких конфліктних ситуацій, які виникають дуже часто, але це залежить від людини. Є такі люди конфліктні у нас. Тому ми майже завжди успішно виходимо із конфліктних ситуацій, і майже не створюємо їх. У нас в класі було дуже багато сперечань, всяких різних бійок, там таке інше. Потім ми почали вирішувати цю проблему. Тепер в загальноосвітній школі номер 3 більше працюватимуть з батьками та вчителями. Хоча на 1400 учнів в закладі поки працює лише один психолог. Марія Савицька, Олександр Попов, телевізійні новини Миколаївщини. До 81-ї річниці Миколаївської області 21 та 22 вересня в Миколаєві відбудеться другий всеукраїнський фестиваль ромського мистецтва «Бахтале збирає друзів». Керівник проєкту – заслужений працівник культури України Володимир Юрковський. У заходах фестивалю візьмуть участь окремі виконавці та ромські творчі колективи Вінницької, Київської, Дніпропетровської, Харківської, Херсонської, Житомирської, Одеської та Миколаївської областей, члени товариства ром Ромської культури та національно-культурних товариств області, громадськість міста. Поки що це все. Я з вами зустрінусь вже о 13:30 по обіді. Команда ж нового дня продовжує свою роботу, тож залишайтеся з нами.